початком сесійного засідання в урочистій обстановці міський голова привітав вчителів Сміли, які зайняли призові місця на рівні обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року». В понеділок відбулося підведення підсумків в області щодо всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Мені дуже приємно, що наші вчителі, освітяни міста здобули перші місця, перше-третє місце і рекордна кількість вчителів, які в всеобласному рівні здобули перші-третє місця. Тому дозвольте від імені міської ради, від депутатського корпусу привітати наступних вчителів, вручити їм сертифікати і побажати тільки так тримати на благо нашої освіти, на благо нашої громади. Так тримати. Дякую всім за роботу. У цьому році, зважаючи на обставини в країні, конкурс проводився дистанційно. Щоб презентувати себе та свої педагогічні досягнення і позмагатися за призові місця, потрібно було добре постаратися. Викладачі предметів «Захист вітчизни», «Основи здоров'я», «Фізичної культури» та вчителі молодших класів гідно проявили себе та вкотре підтвердили високу планку освітньої галузі Сміли. Загалом наші педагоги вибороли 6 призових місць, а вчителька молодших класів школи номер 3 колегіуму Наталія Маценко стала переможницею обласного етапу конкурсу та представлятиме Черкащину на всеукраїнському рівні. В цьому році відбувся спочатку відбірковий етап, де від Черкащини було зареєстровано 106 вчителів. Із них дуже приємно, що від Смілянської територіальної громади було зареєстровано 22 вчителя. З цих 22 вчителів далі, відповідно, до першого туру всеукраїнського конкурсу пройшло 12 вчителів, а з 12 ми маємо 6 переможців. Я хочу сказати, що, мабуть, вперше за багато останніх років ми маємо таку величезну кількість переможців на першому всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Із цих 6 один вчитель – це Маценко Наталія Володимирівна, школа колегіум номер 3, яка буде представляти Черкащину, а також нашу Смілянську територіальну громаду на рівні України. Дякую всім освітянам, дякую всім вам за підтримку, тому що тільки разом нам вдалося здобути ось такі результати. Дякую вам. Сміляни пишаються своїми вчителями, бажають їм натхнення, подальших перемог і нових звершень.